Наступний готель Fun and Sun Active Tropical Waves. Готель, який працює за концепцією Fun and Sun Active, як ви вже зрозуміли. І трішечки детально по самому готелю. Для кого рекомендувати даний готель? В першу чергу для активного туриста, для молоді, для пар. Анімація дійсно в готелі активна. З 10:30 починається анімаційна програма. Починаємо з легкої зарядки і вже закінчуємо дискотеками та навіть пінними вечірками, які організовуються готелем на пляжі. Зараз секундочку переключу слайд. Так, продовжуємо. По середам в готелі проводяться вечірки з діджеєм, але єдине, що навіть в такій концепції, як Fun & Sun Active, потрібно пам'ятати про деякі обмеження, з якими ми зараз стикаємося в наших концепціях, саме ковідні обмеження. Тому анімація активна, настільки дозволяє ковід-протокол тій чи іншій країні, які вибирають туристи. Тому перед бронюванням ви можете переуточнювати, які сервіси зараз по концепції Active надаються. Я маю дискотеки, пінні вечірки, так? Це все може змінюватися в залежності від тої чи іншої ситуації і того чи іншого протоколу COVID. В даній концепції ми взагалі нічого не гарантуємо для дитячого відпочинку. Із того, що може запропонувати готель для діток, це доставити в номер дитяче ліжко BabyCot, але, наприклад, якийсь більш дитячий інвентар, візочки в готелі не буде. Також ми робимо акцент тут на дитячу анімацію чи на дитячі клуби. Тобто, якщо вас підбирають даний готель з дітками, тут немає помітки Only Adults, але для сімейного відпочинку попереджайте, що тут взагалі мінімум. І якусь анімацію для діток ми тут не зустрінемо. Готель побудований в 2019 році, новенький, знаходиться на другій лінії до пляжу. Якщо ми говоримо про пішу доступність, порядку 12-14 хвилин. Окрім цього, на пляж курсує трансфер 4 рази на день. Це, як правило, 9 година, 11 година, 13 і 15. Якщо туристи запізнилися, завжди можна підійти на ресепшн і попросити, щоб їх забрав трансфер додатково, чи взагалі пройтися по території першої лінії готелю Tropitel Naama. Якщо ми говоримо з вами про Tropitel Naama, на території туристи можуть користуватися тільки спортивним залом, все. Тобто інфраструктура інша туристам буде недоступна. В готелі є два своїх пляжа – пологий, піщаний, захід. На кожному є у нас бар та снеки. Раніше були трішки скарги на рахунок того, що пляж невеликий, він був один, але зараз готель виправляється, з'явився іще й інший. Ну, от вони знаходяться буквально один від іншого, буквально 50 метрів. І якраз на іншому, на новому пляжі, який з'явився в готелі, зараз проводяться пінні вечірки. Так, зараз карта вам допоможе трішечки детальніше зорієнтуватися, подивитися на територію готеля. Територія насправді дуже зрозуміла, компактна. Всі корпуси, всі номери у нас йдуть саме з видом на басейн. Так, йдемо з вами далі. Знаходиться готель у нас на Naama Bay, де у нас максимальна кількість інфраструктури активної. Кафе, ресторанів, променад – це все також доступно туристам. Готель знаходиться 10 хвилиночок від аеропорту Naama Bay. Звичайно, ми говоримо зараз про індивідуальний груповий, в залежності від кількості готелів, в які заїжджають наші туристи. Одна із найстаріших частин взагалі – красивий променад вздовж пляжу. Тут туристи дійсно можуть, окрім того, скажімо, для тих туристів, які люблять перебувати не тільки на території готелю, але й виходити за межі. Тут туристів очікує ресторани, кафе, магазинчики, дискотеки. Пляжі піщані, знову ж таки повторюсь, вхід розчищений від коралів. По номерному фонду говоримо більш детально. Дійсно дуже просторні номери, мінімальна категорія стандарт 45 метрів квадратних. Максимальне у нас розміщення 3+1. Знову ж таки, всі номери у нас з видом на басейн. Поговоримо більш детально про розміщення. В номерах стандарт може бути велике ліжко King Size або два твіни, також, в принципі, ну, доволі таки комфортні по своїх розмірах. І якщо це ліжко, якщо це розміщення саме дабл, тут як додаткове місце може бути і диван, і
додаткове ліжко. Якщо це розміщення з ліжками твін, то тут буде додаткове місце, тільки ліжко доставляється під попередній запит. І є наступна категорія, це family room, це буде дві окремі кімнати. До місця тут виступає диван або доставляється ліжко. Також в номері категорії family будуть саме дві ванних кімнати. Так, і трішечки детальніше по наповненню номера. Поповнюється водичка щоденно у нас, міні-бар з безалкогольними напоями також поповнюється один раз в день заїзду туристів. Як правило, що в нас взагалі в міні-барі? Це фанта, спрайт, кола, сок і водичка. Тобто такий, як правило, набір в готелях. Також набір для приготування чаю та кави, халави та капці по концепції, набір косметики для душу, сейф, фен, це також все в номері доступно. Так, і далі з вами поговоримо про ресторани в готелі. В готелі є два ресторани. Працюють, починається з 18:30 по попередньому запису на ресепшн готеля один раз. В один ресторан туристи можуть за період відпочинку відвідати безкоштовно. Так, головний ресторан також у нас працює по концепції, де також у нас акцент на нашого туриста, на слов'янську кухню, тобто той ж самий борщ, також туристи зможуть скуштувати про Котель Вейвс. Є також вечори морепродуктів проводяться в готелі, є вечори саме гріль. А також на сніданок з 7 до 11 години доступні фреші з сезонних фруктів. А в готелі доволі непоганий вибір харчування, в принципі, навіть такого не надзвичайно розумію для вимогливих туристів, але в принципі і гарний вибір закусок, салат, бар, основних страв, гарнірів, це все в готелі доступно. Так, ідемо далі. Трішки детально поговоримо про бари. Лобі-бар в готелі працює 24 години. Знову ж таки, преміум-місцевий алкоголь у нас доступний до 12 години. І ось тут хотілося б також зробити акцент, що в готелі дуже класно працює саме за концепцією. Всі сервіси, які в нас є за концепцією в готелі, вони максимально надаються туристам, максимально якісно. Це теж саме алкоголь преміум-місцевий, теж саме натуральна кава, з якою туристи можуть поласувати в кофе-шоп. Знаходиться також, ну, в зоні ресепшену. І на пляжі, на кожному із двох пляжів готелю у нас також є біч-бар, де є і снеки, і де є напої. Так, для дорослих у нас доступні 4 басейна, два із них, які будуть підігріватися в зимовий період, і один із басейнів з штучної хвилі. Взагалі в готелі дуже класно розділена анімаційна програма, тобто є у нас басейн з активною анімацією, да, де вона проводиться, і є такий більш релакс басейн, де якщо ми хочемо, не хочемо участвувати в анімаційній програмі, ми можемо саме скористатися релакс басейном. Також у нас є 3 гірки, це більш для дорослих, і є дитячі басейни, скажімо, він не виділений як дитячий, просто там глибина 55 сантиметрів, і, в принципі, звідки можна ним користуватися. Але, знову ж таки, нагадую, що концепція, вона саме орієнтована на активний відпочинок, на парни для молоді. Так, і далі у нас безпосередня інфраструктура готеля за додаткову плату, що безкоштовно. Хотілося б саме на цьому слайді зорієнтувати вашу увагу на фішку нашої концепції Fun & Sun Active. Це безкоштовний вхід в нічний клуб Little Buddha. Окрім цього, в Єгипті у нас також безкоштовні напої з 21:30 до 12 години ночі по, скажімо, таким купонам, які видають аніматори. Тобто ми централізовано з аніматорами направляємося в нічний клуб, і там зможемо, скажімо, на всю відчути нашу концепцію Fun & Sun Active.